Отже, сьогодні ви знаходитеся на вебінарі, який називається «Тимчасова робота для українців в Бельгії». Вона підготовлена нами як співробітниками організації «Траві». Зараз мені потрібно знайти, як мені переключати саму презентацію. Мені здається, я знайшла. Починаємо. Отже, для кого цей вебінар? Цей вебінар для вас, для тих українців, які, втікаючи від війни, опинилися в Бельгії, і ви думаєте бути тут тимчасово. Тобто ви плануєте повернутися в Україну, і тому хочете наразі, поки ви тут перебуваєте, працювати якийсь нетривалий час, а потім, коли ситуація покращиться, повернутися на нашу батьківщину. Цей вебінар також для тих, хто шукає постійну роботу, але готовий почати з тимчасовою. Протягом сьогоднішнього вебінару ми неодноразово повертатимемося до питання того, що тимчасова робота може бути кроком на шляху до постійної роботи. Також сьогоднішній вебінар для тих, хто хоче розпочати найближчим часом і не володіє мовою на достатньому рівні, тому що ринок тимчасової праці побудований таким чином, що вам буде значно легше розпочати, не знаючи мову. Цей вебінар також для тих, хто не боїться змінити сферу діяльності або працювати на менш кваліфікованій роботі. Разом з тим, що тимчасовий ринок праці дає можливість широкому колу осіб працювати, тобто як кваліфікованим працівникам, так і менш кваліфікованим, все ж таки є тенденція до того, що потрібно буде розпочинати з робіт, які не вимагають знання однієї з національних державних мов, про що ми будемо говорити пізніше. Тому робота на тимчасовому ринку праці може стати хорошою нагодою для вас почати, ну, змінити, скажімо, свій напрямок діяльності, але вже мати роботу. І, знову ж таки, часто постає питання, що я на сьогоднішній день отримаю соціальні виплати, чи тимчасова праця може бути для мене цікавою. Відповідь однозначна, і вона так. Це цей вебінар для тих, хто отримує виплати і хто не отримує виплати. Тепер, хто ми такі? Я вже так сказала декілька слів про наші імена. Я б хотіла тепер представити організацію, від імені якої ми проводимо сьогоднішній вебінар. Отже, Траві – це центральний інформаційний та експертний центр з підготовки тимчасових працівників. Наші партнери – це агенції тимчасової праці, про які багато буде йти мова сьогодні. Але мета тимчасових агенцій праці – задіяти на ринку праці якомога більше людей. Тому ми, скажімо, сьогодні проводимо цей вебінар для вас, як шукачів роботи, але ви мусите розуміти, що до нас напряму ви, на жаль, не можете звертатися. Тобто ваші кандидатури можуть направлятися до нас через агенції тимчасового найму, що ми пояснимо додатково в наступних слайдах. Тут я зробила для вас маленьку візуалізацію нашого вебсайту і навіть змогла автоматично перекласти сторінку українською мовою. Звичайно, сторінка нашої організації, оскільки вона є бельгійською, бельгійська організація і мова сайту – це французька і нідерландська, але, знову ж таки, для того, щоб показати, як виглядає наша організація, я зробила автоматичний переклад українською і показала вам скріншот. Рухаємося далі. Що ви почуєте протягом сьогоднішнього вебінару? Ви почуєте, як влаштований тимчасовий ринок праці у Бельгії, з чого почати пошук роботи, до кого звертатись, які умови праці в секторі тимчасового найму, які дозвільні документи потрібно мати, і останнє, але не менш важливо, які є можливості по отриманню додаткових навичок, знань, кваліфікацій. Що ви не почуєте протягом сьогоднішнього вебінару? Сьогодні ви не почуєте конкретні комерційні пропозиції. Тобто, ми є організація, яка допомагає тимчасовим агенціям праці. Але це тимчасові агенції праці, які мають конкретні пропозиції для вас. Ми сьогодні не будемо говорити
про жодну конкретну відкриту вакансію в жодному місці у Фландрії. Також ми не будемо вам подавати недостовірну чи неперевірену інформацію щодо загальних умов праці. Вся інформація, яку ви сьогодні отримуєте, була вивірена юристами і тому має офіційний характер. Також сьогодні ви не почуєте інформацію про працевлаштування відразу на постійну основу. Чому? Тому що наша специфіка – це ринок тимчасового найму. Також ви не почуєте інформацію про сектори, працевлаштування, в яких на тимчасовій основі не практикується в принципі. Тобто, якщо ви лікар або якщо ви освітянин, якщо ви в Україні працювали державним службовцем і хотіли би теоретично в Бельгії отримати еквівалентну посаду, на жаль, ми навряд чи зможемо вас проконсультувати чи проінформувати, тому що мова йде про ті сектори, де практикується тимчасовий найм. Яку термінологію ми сьогодні вживатимемо? Отже, я взаємозамінно буду використовувати такі вирази, як тимчасова робота, тимчасова праця, тимчасовий найм, тимчасова зайнятість. Всі ці фрази означають, що це робота за короткостроковим контрактом. Моя колега потім детальніше пояснить, що це означає, але зараз просто я скажу, що це слова взаємозамінні, між ними немає різниці. Ви також будете багато чути, що про агенції з тимчасового працевлаштування. Іншими словами, це теж інтерім агенції. Тобто, на відміну від нас, ми є неприбутковою організацією, на відміну від нас є прибуткові організації або комерційні організації. Це якраз агенції з тимчасового працевлаштування. Їх мета полягає в тому, щоб знайти вас, шукачів роботи, і співставити це з потребами їх клієнтів. Їх клієнти – це фірми, фабрики, заводи, виробництва, логістичні компанії, холдинги, мережі магазинів. І щоб найняти вас. Про це також згодом. Також сьогодні ми використовуватимемо слово «job day». «Job day» – це захід з пошуку роботи. Це те, що ми будемо багато організовувати наприкінці цього року і на початку наступного року. І теж детальніше розповімо вам про те, як отримати інформацію, як туди потрапити. Наразі просто запам'ятайте собі слово «job day» – захід з пошуку роботи. І останнє, хто такі шукачі роботи – це ви. Це кандидати, тобто це люди, які зараз перебувають в Бельгії і шукаєте працевлаштування. Щоб наочно показати, що таке сектор тимчасового найму, я попросила свою колегу намалювати малюнок. І дуже їй за це вдячна, тому що тепер мені простіше розказати, що таке сектор тимчасового найму. Зліва ви бачите двері. Двері – це еквівалент різних секторів. За цими дверима може бути або харчова промисловість, або текстильна промисловість, або це може бути логістична компанія, це може бути щось, що ми називаємо рітейл, тобто продажі, мережі різних магазинів, супермаркетів. Це все різні двері, через які ви можете зайти на ринок праці. Це з одного боку. З іншого боку, є сектор тимчасового найму, який можна порівняти з цими кольоровими воротами, які ви бачите. І коли ви заходите на ринок праці через ці ворота, через сектор тимчасового найму, там теж далі є двері. Ви теж можете далі працювати в сільському господарстві, або в харчовій промисловості, або в текстильній, як я сказала раніше. Але різниця полягає в тому, що ви працюєте за тимчасовим контрактом. І за вас відповідають тимчасові агенції праці. В цьому полягає велика різниця. І я дуже сподіваюся, що я змогла за допомогою своєї колеги донести цю думку. Розглянемо детальніше, як працює сектор тимчасового найму. Отже, зліва ви бачите себе, шукача роботи. В той час, як фінально ви будете працювати в компанії, фабриці, заводі, ви не укладаєте з ними договір напряму. Натомість ви, як шукач, звертаєтеся до агенції з тимчасового найму. І якщо агенція знаходить для вас, якщо ви разом знаходите
потрібну вакансію, яку потрібно заповнити, тобто ви, якби вас приймають на роботу, вас приймає на роботу агенція. Вона стає вашим роботодавцем. Але ви не ходите туди на роботу, в агенцію. Ви виходите на роботу ту компанію, яка є клієнтом цієї агенції. Я розумію, що вже зараз, можливо, багато хто починає трошки плутатися, але з часом ми будемо це повторювати, роз'яснювати детальніше, і, можливо, вам стане більше зрозуміло. Ви також бачите, що на цьому трикутнику наша організація Траві винесена за межі цього трикутника. Тобто ми не є ані агенцією, ми не є тією компанією, яка наймає вас на роботу. Ми є окремою організацією, яка може допомогти вам отримати необхідні навички, отримати необхідні знання для того, щоб почати працювати швидше. Скажу тут, що ви з нами можете війти в контакт по-новому, але уже як хто? Уже як кандидат, якого до нас на навчання відправляє агенція. Про це поговоримо трошечки згодом. Наразі хочу перейти до наступного пункту і розповісти вам, де і як знайти потрібну агенцію. Тобто ви вже почули, що вам, якщо хочу роботу, для того, щоб знайти роботу, треба звернутися в агенцію. Зараз я вам дам декілька порад, як знайти необхідну агенцію. Є три способи. Перший з них – це звернутися на сайт Федергон. Федергон – це асоціація агенцій тимчасового найму. І на початку війни в Україні в кооперації з Траві Федергон розробило таку собі сторінку, на якій ви можете знайти перелік агенцій, які зацікавлені в тому, щоб наймати українців або вже найняли. Тобто, повторюю, сам сайт ми вам відправимо після закінчення вебінару разом з посиланням. Зараз я просто звертаю вашу увагу на те, що такий ресурс існує, отак от виглядає ця сторінка, на яку ви маєте потрапити. І це один з найпростіших способів, як ви відразу можете побачити велику кількість агенцій, які шукають співробітників. Це перший спосіб. Другий спосіб – це просто погуглити. Але ви маєте знати, що гуглити. Найпростіше, якщо ви ведете інтерім, а інтерім, як ви пам'ятаєте з попередніх слайдів, це і означає агенція тимчасового найму, і потім ви вводите місце, де ви живете. Зараз я не можу якби вам показати це лайв, але якщо б я зараз натиснула кнопку Enter, то я би побачила в списку перелік інтерім агенцій тимчасового найму, які працюють на цій території, де ви проживаєте. Тобто це може бути або конкретне місто, або це може бути ширша провінція. Третій спосіб, як ви можете війти в контакт з тимчасовими агенціями праці, це відвідати Job Day. Знайоме уже для нас слово. Переваги участі в Job Day полягають в наступному, що ми будемо проводити таргетовані дні пошуку роботи для українців. Коли ви прийдете, ви знову швидше за все побачите або мене, або Вікторію в рамках нашого проєкту. Ми так само проведемо для вас інформаційну сесію, повторимо деякі такі базові речі, але також ми будемо мати окремих тренерів, які нададуть вам додаткову інформацію, наприклад, про те, як правильно оформити резюме, чи як правильно проходити інтерв'ю. Ці питання ми сьогодні не будемо порушувати. Коли ви приходите на Job Date, це також зекономить вас час, тому що два попередні способи, які я назвала, вимагають того, щоб ви самостійно зверталися до агенції. Чи то це буде онлайн, чи то ви підете на зустріч з агенцією в місці, де ви проживаєте. В будь-якому разі ви згаяєте більше часу, ніж коли ви прийдете на Job Day
і матимете змогу познайомитися відразу в різних місцях. Це буде по-різному, але це може бути, наприклад, 5-6-7 різних агенцій найму. І при чому ви будете це робити разом з іншими кандидатами? Тобто, ми думаємо, що все ж таки ця атмосфера буде така більш дружня і більш сприятлива, ніж коли ви це будете робити окремо, особливо якщо рівень знання місцевої мови вам ще не дозволяє вільно спілкуватися з експертами чи з консультантами агенції тимчасового найму. І також на самому job date у вас буде нагода пройти першу співбесіду. Тобто вже побачити один одного, представитися, тобто встановити теплий контакт. Після цього, швидше за все, вас будуть запрошувати додатково, коли вже вам підберуть потрібну вакансію. От, але, знову ж таки, принаймні, ваша перша зустріч під час job date може стати запорукою вашої подальшої співпраці. Є ще один момент, на який я хочу звернути увагу, на якому я хочу наголосити. А саме, участь у Job Days, які ми будемо організовувати спільно з партнерами, як і реєстрація в агенціях, завжди безкоштовна. Я знаю, що багато з вас переживають, що для того, щоб почати працювати через тимчасову агенцію праці, вам потрібно буде заплатити якийсь реєстраційний внесок, або платити за те, що вас влаштують на якусь роботу. Ні, це не так. Тимчасовим агенціям праці платить компанія, яка шукає людей на роботу. Для вас ці послуги цілковито безкоштовні. Сьогоднішній вебінар, Job Days, реєстрація в тимчасових агенціях праці – це все безкоштовно. Тому, будь ласка, якщо хтось у вас просить гроші за посередництво, не ведіться. Швидше за все, ви стаєте тоді жертвою шахраїв. А ми цього хочемо, звичайно, уникнути. Ми хочемо, щоб все було прозоро, чисто, зрозуміло. Рухаємося далі. Чим агенції відрізняються між собою? Це останній слайд, який вам презентую я, і далі передам слово своїй колезі. Агенції можна порівняти трошечки з магазинами. Дивіться, є малесенькі гастрономчики, та, нашою мовою, такі собі міні-маркети, які є в там, приватній власності. Є ж натомість великі супермаркети і мережі магазинів. Так само і агенції. Є агенції, які мають свої офіси лише в якомусь одному місці, а є ті, які мають розгалужену мережу в багатьох бельгійських містах. Також є агенції, які мають певну спеціалізацію. Це так само, як, наприклад, є пекарня або є бакалія. Так само агенції можуть мати спеціалізацію, що вони працюють, наприклад, сектором хорека, тобто hotel, restaurants, cafeteria, або працюють, наприклад, з текстильною галузю. І останнє, чим відрізняються між собою агенції праці, це клієнтами-користувачами. Або, як я вже показувала вам на діаграмі з трикутником, компаніями, на користь яких вони працюють. Умовно кажучи, у деяких агенцій можуть бути такі користувачі, як там Coca-Cola чи Pepsi-Cola, а у інших клієнтами-користувачами можуть бути, наприклад, фармацевтичні компанії, Pfizer чи Moderna чи ще щось. Тобто ви, коли ознайомлюєтеся з агенціями, в які ви будете подавати фінально своє резюме, мусите для себе зрозуміти і з'ясувати, на чому агенція, куди ви подаєтеся, спеціалізується. Це, звичайно, тоді підвищить ваші шанси на успіх. На цьому я закінчую свою частину презентації і передаю слово своїй колезі Вікторії. Ви її побачите за декілька секунд на екрані. Так, дякую, Маленько. Я сподіваюся, що всі мене чують. Я бачу, моя колега Мійка підтверджує. Добре, я постараюся відповісти на питання більш такого юридичного чи фінансового характеру. Перше питання, чи всі сектори наймають тимчасових працівників? Як сказала вже моя колега Марина, що більшість секторів, наприклад, це може бути виробництво харчової промисловості, чи логістика, транспорт,
прибирання, чи це зелений сектор, тобто садівництво і фермерське господарство, вони всі наймають тимчасових працівників. Звичайно, є виключення, де тимчасова праця неможлива, наприклад, як лікарі, вчителі, держслужбовці. Вони зазвичай не звертаються до агенції для того, щоб знайти свій персонал через інтерім. Тому, звичайно, спектр пошуку роботи через тимчасовий найм дуже-дуже широкий. Є дуже велика кількість компаній зацікавлених в такому виді найму. Можна інший слайд? Дякую, Маринка. Чи пропонують різні агентства тимчасової праці різні контракти на ту саму роботу? Тут немає такої відповіді однозначно, тому що у кожного агентства є різні клієнти. У цих клієнтів, організації або компанії є свої потреби. І в залежності від цих потреб буде і залежати ваш контракт. Тобто, наприклад, в одній компанії це контракт залежить від сезонності роботи, наприклад, якщо взяти сільське господарство, де, наприклад, в період збору урожаю потрібно більше працівників, то вони наймають, наприклад, на місяць чи два місяці персонал, який потім допомагає в зборі цього урожаю, і потім у них закінчиться контракт до наступного сезону, наприклад. Але дуже багато компаній, я б сказала, більшість, працюють також із короткими контрактами, тижневими чи денними контрактами. І вони також відрізняються від самої функції. Да? На одній роботі потрібна людина, наприклад, кожного тижня не вистачає рук, скажімо так, і вони будуть наймати вас один день на тиждень, скажімо так. А на іншій посаді потрібна людина, додатковий працівник, наприклад, на протязі тижня, двох чи місяці, чи навіть якогось більш довгого періоду. Також залежить від сектору, да, до якого належить компанія, клієнт. Да, тому що саме сектор, від цього сектору вам пропонує різні умови роботи, різні умови найму. Тому це два такі аспекти, які можуть відрізняти контракт. А яку максимальну кількість тимчасових контрактів я можу мати? Як я вже трошки почала розповідати, існують різноманітні види тимчасових контрактів. До найпоширеніших належать денні контракти, тобто контракти одного дня, послідовні денні контракти, це коли з вами укладають, наприклад, контракт, що ви там кожного тижня в понеділок будете працювати, тижневі, коли ви отримуєте контракт на цілий тиждень, або сезонні, як сказала, залежить від сектору, да, в якому їхніх потреб. Але як довго ви будете працювати за тимчасовим працівником, буде залежати від причини, через яку ця компанія вдається до тимчасового найму. Наприклад, у деякі компанії використовують тимчасовий найм для того, щоб навіть знайти собі працівників, яким вони потім нададуть і постійний контракт. Але вони хочуть якби в такий спосіб трішки протестувати, чи підходить нам ця людина, чи вона справді входить добре в нашу компанію, розбирається, в неї є достатньо знань чи якихось умінь. Тому також немає такої однозначної відповіді. Так, все буде залежати від ситуації. Звичайно, ви обговорите свої потреби, свої бажання з вашим консультантом, чи ви зацікавлені тільки в тимчасових коротких, короткострокових контрактах, чи ви шукаєте роботу, на якій ви б хотіли отримати постійний контракт. Так, дякую. Інше дуже цікаве питання, про яка різниця між брутто та нетто зарплатнею в Бельгії. Як розрахувати, скільки ви будете отримувати?
Ну, це таке питання. В Бельгії, я думаю, ви вже знаєте, інша система фіскації. Так? З вашої зарплати передбачено декілька відрахувань. Це як внески на соціальне страхування, а також податки. Сума, яку ви отримуєте з вашої валової зарплати, залежить від вашої сімейної ситуації та наданих пільг. Наприклад, ваучерів на харчування чи ще якихось страхувань. Що залежить, що ми маємо на увазі про сімейну ситуацію? Якщо у вас є діти, яких ви отримуєте, звичайно, ваші податки будуть трішки відрізнятися від людини, яка, від, наприклад, подружжя, які не мають дітей, або людина, яка сама проживає. Більшість компаній в Бельгії надають також додаткові бонуси у вигляді цих ваучерів на харчування. Це, наприклад, приблизно 7-8 євро в день додатково до вашої заробітної плати. Звичайно, як інтерім працівник, ви будете трошки по-іншому, у вас якби начисляється ще трішки по-іншому ваша зарплата, тому що ви також отримуєте певну суму за ваші вихідні. Ну, про це я трошки розповім пізніше, тому що у нас є ще запитання на цю тему. От наступне запитання. Чи правда, що чиста зарплата тимчасового працівника трошки вища, ніж у постійного працівника? Якщо ви візьмете правда людину, яка працює за тимчасовим контрактом, скажімо, хай і тижневим, і подивитись на працівника постійного, то за тиждень здається, що ви отримуєте більше. Чому? Це пов'язано з тим, що, як я сказала, ви отримуєте ще додатково 15,5% на відпустку. Людина, яка має постійний контракт, отримує також ці відпускні кошти, але аж в кінці року. Чи мають тимчасові працівники право на відпустку та премію за підсумками року? Як це розраховується? Якщо тимчасові працівники беруть відпустку, з ними за цей час не укладається контракт. Щоб мати право на відпустку, потрібно щонайменше пропрацювати 65 днів або 494 години на рік повного найму. Тобто по п'ятидневій системі. Тому тоді у вас буде також право ще на такий на бонус в кінці року. І це буде додатково оплачуватися, чи ви отримуєте в кінці. Перерахування відбувається в кінці року за той рік, який ви пропрацювали на цьому ринку праці. На які додаткові бонуси я маю право як тимчасовий працівник? Як тимчасовий працівник ви маєте такі ж права на додаткові бонуси, як і постійні працівники в компанії. Тому, якщо вам хтось буде сказати, що як тимчасовий працівник ви отримуєте менше, чи нечесно нараховуються гроші, це неправда. Ви отримуєте такі ж самі права. Це залежить від сектору, в якому ви працюєте. Наприклад, скажімо так, хімічний сектор чи фармація, де ставки набагато вищі, звичайно, платять своїм працівникам трішки більше, ніж там інші сектори, як то господарство, наприклад, фермерське господарство чи інші сектори. Але ж умови у вас будуть такі самі умови, як і у інших працівників цієї компанії. Єдиним виключенням є групове страхування. Групове страхування – це
така якби додатковий бонус, який компанія платить для своїх працівників в пенсійний фонд, та щоб вони в подальшому отримували додаткові кошти і йшли додаткові перерахування на їхню пенсію. Юридично це неможливо робити для працівників по тимчасовому найму. Тому, звичайно, це єдине виключення. Чи матиму я право на лікарняний як тимчасовий працівник? Якщо ви захворіли в період дії тимчасового контракту, дні хвороби за контрактом дійсно оплачуються. Якщо у вас вже є попередній місяць стажу, да, тобто ви вже трішки попрацювали в цій сфері. Якщо ваша хвороба почалася після контракту, існує також ще додаткова допомога від компанії взаємного страхування та у деяких випадках також додаткова допомога від агенції, яка вас найняла на цю роботу. Але треба мати трішки стажу. Я взагалі зазвичай говориться про місяць роботи за контракт, за тимчасовим контрактом. Що станеться, якщо я отримую травму на виробництві? Як повідомити роботодавця та отримати відшкодування? Це питання дуже часто виникає у людей, які працюють через агенції тимчасового найму. Я вам скажу дуже просте правило, яке потрібно запам'ятати. Потрібно в випадку якихось травмувань, потрібно повідомити саме вашу агенцію, яка вас найняла. Саме вони відповідають за вашу, ну, мають ваше страхування, яке передбачає відшкодування при отриманні якихось травм на виробництві. Тобто не компанія, якій ви отримали травму, а саме компанія, агенція по нам. Чи можу я вибрати свої зміни, чи мені будуть призначені зміни, коли мені виходити на роботу, і коли я маю прийняти рішення? Ну, якщо ви знаєте, є декілька видів змін, да, вони ще по на англійському або на нідерландській також називаються shift. Ви можете працювати просто як класичний день, да, від 9 по 5 годину, да, звичайний найм, але також на звичайно виробництвах, коли фабрики працюють або цілодобово, або в режимі 12-12 годин, люди працюють по шіфтах. Да? Тобто буває ранкова зміна, буває вечірня, буває навіть нічна зміна. Чи можете ви вибрати свої зміни? Ви можете свої побажання обговорити з консультантом. Ніхто вас не може змусити, не змусить працювати в нічну зміну, якщо ви того не хочете, чи там вечірню, чи на вихідних, чи це так. Тобто ці пункти обговорюються при вашій зустрічі з консультантом. Тоді, коли проходить ваша співбесіда, ви отримуєте пропозицію, яка вас цікавить щодо роботи, а ви вже можете вирішити, прийняти мені цю пропозицію з такими змінами, чи мені відмовитися, а можливо трошки поговорити з компанією, можливо можна щось трошки змінити, да? Якісь години вибрати, які більш комфортні для вас, а також підходять для компанії, тому це все обговорюється в період вашої співбесіди. Чи отримую я доплату за робочі вночі, у вихідні та святкові дні? Оплата понад нормою роботи становить 50% від звичайної заробітної плати. Тому, наприклад, якщо вам приходиться працювати, наприклад, скажімо так, в магазинах, які часто працюють в суботу, то ви будете за суботню зміну отримати більше, 50%. Якщо це свята або якісь вихідні дні, або неділя, тому що неділя в Бельгії це святе, то ви отримаєте навіть подвійну заробітну плату за ці дні.
Які перспективи дає мені можливість стати тимчасовим працівником, якщо я вирішу залишитися в Бельгії? Ви знаєте, досвід роботи ми вважаємо найбільшою перевагою тимчасового працівника. Ну, звичайно, тимчасова праця дає якісь фінансові переваги, тому що ви вирішуєте підробити, да? Але досвід є дуже важливим. Якщо ви, ну, чим більше ви залишаєтеся поза ринком праці, да? Тобто ви проживаєте в Бельгії, але не шукаєте, активно не шукаєте роботу, тобто не пробуєтесь, у вас в вашому резюме з'являється такий якби спростіть, да? І потім кожного разу, коли ви будете намагатися десь знайти роботу, будуть виникати запитання, а чому ж ви в той період не працювали? І потім стає все важче знайти роботу, тому що всі будуть на це звертають увагу. Да? Тому ми говоримо, досвід це дуже важливо. Але це також можливість показатися, да, підтвердити власні навички, навчитися також чогось нового. Скажімо так, якщо ви в Україні працювали, у вас є якісь навички, і ви б хотіли їх продовжити в Бельгії, то саме через цю маленьку перспективу прийти на ринок праці через тимчасову агенцію вам дозволяє спробувати себе, показати, що ви чогось варті, що, можливо, ваша мова зараз не ідеальна, але ви також можете працювати, і ви є корисними. І хто знає, можливо, вам і нададуть той постійний контракт, якого все так вважаю. Які мови мені потрібно знати, щоб стати тимчасовим працівником в Бельгії? Брюссель, Фландрія, Волоня і які мінімальні вимоги? Це залежить, звичайно, від вакансії, на яку ви шукаєте, або від сфери, в якій ви хочете працювати. Офіційно в Бельгії є три мови. Фламандська, це від нідерландської, французька та німецька. Німецька, вона менш поширена. Основною мовою в Брюсселі та Волонії є французька, у Фландрії – фламандська. Звичайно, англійська мова також дуже поширена у великих міжнародних компаніях. Тобто, якщо у вас ви висококваліфікований працівник з досвідом і маєте високий рівень англійської, то, звичайно, ви дуже швидко знайдете навіть. Тому, звичайно, хоча б мінімальні знання мови, вони необхідні для того, щоб йти на ринок праці. Хоча після цієї ситуації в Україні дуже багато компаній, вони знизили свої вимоги щодо мови, і вони навіть не мають працівників, які мають ще, скажімо так, початковий рівень або знаходяться в пошуку якихось курсів, мають мотивацію вивчити мови, вони дають можливість стати на роботу і почати з якогось такого меншого рівня, щоб потім рости як і в компанії, так і в мовному сенсі. Ми, як Траві, ми також пропонуємо дуже багато вибір різних курсів, які спрямовані на професійні працевлаштування. Да? Тобто курси, які допоможуть вам саме на вашому місці працевлаштування, да? Покращити знання своєї нідерландської чи французької. Якщо мені бракує знань чи кваліфікації, де я можу пройти навчання і хто за це заплатить? Існує багато можливостей пройти навчання в Бельгії. Дуже багато тренінгів і курсів є безкоштовними. Вони надаються, вже профінансовані як деякими секторами, а також просто бельгійським парламентом. Є такі організації, як VDAB у Фландрії та Брюсселі, Actiris, вона чисто в Брюсселі працює, і Лефорем в Волонії, через які ви можете зареєструватися як людина, яка знаходиться в пошуку роботи, і ви маєте право безкоштовно проходити курси, які вони самі організовують. У них є спеціальні сторінки,
Я додала тут на презентації декілька посилань. Ви отримаєте їх обов'язково після вебінару. Через ці посилання ви зможете перейти на сторінки VDLAB як Series або LFRM, щоб знайти тренінги, які вас цікавлять. Який мінус? Звичайно, є мінус, так? Вони безкоштовні і вони дуже ефективні, але дуже часто вам потрібно дуже якби довго чекати, коли вони розпочнуться, так? Тому що є пару таких можливостей, вступних можливостей, щоб війти в ці курси. Так? Це може бути вересень або січень. Так? Ви якби не можете всередині навчального процесу війти в ці тренінги. Але навіть як кандидат на тимчасову роботу, у вас також є можливість пройти навчання. Ви можете обговорити це зі своїм консультантом, коли ви запишетеся і станете офіційно кандидатом на тимчасову працю. І ваш консультант допоможе вам знайти рішення, да? Чи це через праві, чи через іншу організацію. Так, я передаю слово моїй колезі Марині. Сподіваюся, що буде добре все чути. Я вам дякую за увагу також і передаю мікрофон Марині. Ще раз вітаю. Зараз ви побачите зміну екрану. Так, секундочку. Так, зараз ви на екрані маєте побачити мене, Марину, і також нашого директора Вінсента. Він поки що сидить і просто киває, тому що це бельгієць. І тобто він не розуміє, що ми говоримо українською мовою, але я запрошу його до слова за декілька хвилин, коли ми з вами розглянемо останні слайди. Зараз я повертаюся до своїх попередніх, до нашої попередньої презентації, показую вам залишок слайдів, і далі ми перейдемо до нашого директора. Отже, що вам потрібно для пошуку роботи? В першу чергу, вам потрібен дозвіл на проживання. Я думаю, що більшість з вас вже отримали або картку А, а ті, хто ще не отримали, можливо, мають на руках так званий анекс 15. Це означає, що ви вже зареєструвалися в комуні і наразі чекаєте на виготовлення картки А. Картка А – це ваш вид на проживання, але вона ж дає вам право на роботу. Це виключення, яке було зроблено для українців, тобто щоб ті українці, які потрапляють сюди в Бельгію, вони не, якби скажімо, там не вбилися, а відразу, коли вони знайшли собі проживання, зареєструвалися в комуні, отримали адресу, відразу або навіть паралельно ще до отримання картки А вже могли починати роботу. Також, що вам потрібно для початку пошуку роботи? Ну, звичайно, дуже добре, якщо у вас є досвід, знання, вміння, навички. Якщо їх немає, якщо, наприклад, ви молода людина, яка потрапила до Бельгії і ще не маєте робочого досвіду, то принаймні, що вам потрібно? Це бажання їх здобути. Можливостей для здобуття навичок тут дуже багато. Також ми вже багато сьогодні говорили про рівень володіння мовою. Тобто у вас має бути або той рівень володіння мовою, який вимагає кінцева компанія, та? Тобто там, де ви будете працювати, або якщо ви не володієте певною мовою, чи то голландською, чи то французькою, чи то англійською, на достатньому рівні, то знову ж таки готовність вивчити – це те, що вам потрібно для початку пошуку роботи. І не менш важливо – це мотивація зробити перший крок, тому що сьогодні це інформаційна сесія. Ви зараз послухаєте, і певно, після того, як ми попрощаємось, у вас все ж таки буде трошечки якби каша в голові з приводу того, ну так, а куди тепер бігти, а що мені тепер робити? Так от, у вас має бути мотивація зробити перший крок, і ми вам знову ж таки розкажемо, ну зараз розказуємо і ще раз потім наголосимо, підкреслимо, в чому полягає цей перший крок, Job Day, про який я говорила вже вище. Це передостанній слайд нашої презентації. Він відрізняється від попереднього тим, що
тут я хочу розповісти, що потрібно для успішного пошуку роботи. Тому що роботу можна шукати по-різному. Але для того, щоб ваша заявка була успішною, вам потрібно добре оформлене резюме. На цьому хочу наголосити багато-багато разів. Чому? Тому що в Бельгії, навіть якщо ви хочете йти працювати сантехніком, електриком, ну, тобто в будь-яку сферу, в логістику, куди б ви не йшли працювати, водієм, вам все одно потрібно резюме. Правильно оформлене резюме є запорукою вашого успіху. Також для того, щоб ваша заявка була успішною, вам потрібно належним чином підготуватися до інтерв'ю. Тобто, знову ж таки, дуже добре, якщо ви вже можете сказати хоча б декілька слів, привітань. Та далі ви можете, наприклад, користуватися різними програмами, такі як там Google Translate чи DeepL, чи ще якісь інші. Але, знову ж таки, якщо ви добре сфокусовані, впевнені в собі, якщо ви знаєте, які ваші сильні сторони, які ваші слабкі сторони, які ваші найбільші досягнення, чого ви хочете, які у вас обмеження, і можете це правильно скомунікувати, тоді ваша заявка має більший шанс на успіх. Також добре, якщо у вас є цифрові і комунікаційні навички. Це, власне, теж те, про що я вже сказала попередньо. Цифрові навички – це елементарно знати, як підписати, наприклад, договір, який ви отримуєте по електронній пошті, як його підписати електронно, як відправити, як в Google Maps знайти, куди прийти перший день на роботу і такі інші питання. Ну і, звичайно, не менш важливо, це ваша пунктуальність, це ваша ввічливість, це ваша відкритість, це ваша охайність. На цьому я зупинятися детальніше не буду. Я думаю, що це так само, як і в Україні. Тобто всім в Бельгії приємніше співпрацювати з людьми, які виглядають дуже надійними, і не тільки виглядають, а які є надійними. Ну, замість того, щоб мати справу з людьми, які запізнилися, прийшли там розхристані, непрочесані, не зовсім навіть розуміють, там, куди вони потрапили. Але це такі, скажімо, вже речі досить очевидні, тому я їх виношу як в кінець і за дужки. Це все. Ми майже вклалися, ми говорили рівно годину. У нас тепер залишається 20 хвилин. І як я вам обіцяла, тобто ми закінчуємо цю частину і переходимо до сесії запитань-відповідей. Я не впевнена, чи, знову ж таки, всі учасники, яких ми маємо, зможуть поставити запитання в чаті. Але поки ми з цим технічним моментом розберемося, я хочу дати декілька вітальних слів нашому директору Вінсенту. So, floor is yours for the few introductory remarks. We are in between finishing the session and now taking Q&As. So, it's just for presentation while we are preparing Q&A. Okay. Я віддаю там мікрофон Петличку. I already have one here, so perhaps... Okay, it's already working. Yeah. Yes. Okay. Good. Well, again, I will say it in English. I'm sorry, my Ukrainian is very poor, and I understand that Agentschap Integratie en Inburgering is far more difficult than Travi, for example, as a name. But again, thank you very much to all of you for attending this webinar. We are very proud that we can present our actions to you, and we hope this will help you further finding a job in Belgium and getting better integrated into our society. Ми дуже вам вдячні за те, що ви відвідуєте цей вебінар і за те, що ви знайшли час і можливість. І ми дуже сподіваємося, що інформація, яка вам була надана, буде корисною і це допоможе вам вийти на бельгійський ринок праці. Так, я... Та сама проблема, тобто зі звуком, перепрошуємо. Так, ще раз хотіла якби сказати, що той інтерес, який ми отримали, є надзвичайним. Тобто у нас на сьогодні було зареєстровано 1200 учасників. Деякі нам писали, що, на жаль, вони не можуть долучитися або тому, що мають курси голландської мови або французької мови, або якісь інші зобов'язання. Якщо ви знаєте таких людей, ви можете всім передати, щоб вони не хвилювалися, що, знову ж таки, вони отримають запис. Це один момент. Інший момент, що... Так, ми перепрошуємо, якщо не всім вам, можливо, була доступна функція чату, і ви не могли задати запитання. Що ми наразі вам пропонуємо, що якщо у вас є запитання, на яке
ви не почули відповіді протягом нашого сьогоднішнього виступу, ви пишете нам його на info@travi.be, тобто info@travi.be. Зараз моя колега Вікторія, знову ж таки, цю інформацію виведе на екран. Ми просимо, як по можливості, не направляти ті питання, на які вже ви отримали відповіді або можете отримати, тобто, щоб ми не повторювалися багато разів, а тільки ті питання, які не прозвучали, тоді ми, знову ж таки, будемо шукати відповіді разом з юристами, разом з нашими колегами, провінційними консультантами, і тоді доповнимо їх в розділі «Найбільш поширені питання» на сайті Interim.info, який я вам подавала. Тобто, може таке бути, що направивши своє запитання електронною поштою, ви отримаєте відповідь на веб-сайті, і у вас є лінки, тобто ви зможете легко слідкувати за оновленнями і дивитися, чи те, що вас турбувало, вже покрито в наших найзагальніших відповідях. Наприкінці я ще раз наголошую, тобто, що ми, на жаль, тобто не будемо багато взаємодіяти з вами напряму. Тобто, ви направляєте запит, ми обробляємо, але інформацію подаємо для загального користування, для загального вжитку, і продовжуємо працювати так, якби це було в нашій звичайній роботі, тобто саме з нашими тимчасовими агенціями найму, які будуть відправляти вас до нас на навчання. Додаткове професійне навчання і додаткове мовне навчання перед тим, як ви починаєте роботу в певній компанії, або коли ви вже почали, але вам треба щось удосконалити, то ми знову ж таки будемо допомагати вам підібрати правильні курси, щоб ви якомога швидше і ефективніше могли приступити до виконання своїх безпосередніх обов'язків. Мені здається, що на цьому все. Ми вже будемо закінчувати. Всю інформацію ми вам озвучили. Дуже дякуємо, знову ж таки, за ваш інтерес, за вашу увагу, і до наступних зустрічей.